Вітаю, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. У мене сьогодні надзвичайно особливий гість. Це надзвичайний та повноважний посол України в Австралії Василь Мірошниченко. Василю, привіт. Вітаю. Вітаю. Дуже радий бачити. Щиро дякую за те, що знайшов можливість. Наші 45 хвилин розпочинаються зараз. Я був вражений, дізнавшись, що ти тепер представляєш Україну в Австралії. Вражений тому, що я тебе знаю зі сторони людини, яка має нереальний досвід у просуванні іміджу України, у тому, як працювати з міжнародними медіа, у тому, як створювати value для України, і як співзасновника Українського кризового центру, і взагалі як людина, яка просто дуже любить Україну. І тепер ти можеш фактично працювати на благо, буквально працюючи на державу. Радий цьому. З тобою хочу обговорити персональні речі більше, не про політику, можливо, про війну, але з твого переживання. І розпочну ось чого. Який з днів війни для тебе був найстрашнішим і чому? Ну, найстрашнішим, мабуть, був перший день війни, тому що він застав мене в Києві, мою сім'ю. Саме цікаво, що ми про війну говорили багато, про можливість цієї війни, було багато обговорень. За останні два тижні перед вторгненням в Росії я багато спілкувався з західною пресою. І саме цікаво, що я коли коментував західній пресі, я говорив про ймовірність інтервенції. Тобто я про це говорив, спілкуючись з західними ЗМІ, просто як активіст, як незалежний аналітик, чи як людина, яка може англійською мовою пояснити доступно, що відбувається в країні, брав участь в різних обговореннях, таких міжнародних, де ми там гіпотетично говорили. Я сьогодні пам'ятаю, до речі, це звідки феноменальна штука, десь за два тижні до війни, чи три тижні, мій товариш, лобіст із Варшави, каже, давай зробимо тут такий, проведемо захід для там моїх клієнтів це було не клієнтів, це була Американська торгівельна палата, яка в Варшаві, і вони хотіли, за два тижні до втручання Росії провести таке обговорення по Україні. Да? І фактично це мій польський друг Марек Матрашек, він очолює таку велику лобістську фірму в Варшаві, там потужно він член цього торговельної палати американської, каже, давай проведемо такий захід, де ти розкажеш членам Американської торговельної палати Польщі, що от, ну, ймовірні там сценарії розвитку подій. Я як сьогодні, Андрій, пам'ятаю, це, до речі, такий повний сюр, я навіть можу подивитися точну дату, коли це було. Тобто, ну, це було в лютому, це було конкретно в лютому, ну, десь от в тих, ще до вторгнення. Ну, і я як сьогодні пам'ятаю, ми з Мареком разом виступаємо там, розповідаємо про різні можливі сценарії, і я кажу, ну, сценарій того, що війна може початися, є. І я розказую, от пам'ятаєте, як оці от біженці привезли там з Сирії, їх привезли на кордон із Польщі, тобто там в Білорусі з Польщею, і там ця вся штука. Я думаю, що зараз Путін зацікавлений в тому, щоб створити гуманітарну кризу в Європі, тому що, умовно, якщо почнеться інтервенція, то ми говоримо про мільйони українців в Варшаві, в Польщі, тобто і все решта. Мені здається, що це є запис цього відео, тому що вони тут записували. Якого догляду? Да. І я кажу, ну ви ж розумієте, що мова йде не про тисячу людей, а мова йде про мільйони українців, які прийдуть в Європу. І це створить кризу в межах Європейського Союзу. І це одне із завдань Путіна – це ослабити Європейський Союз. Так, як він тоді зробив цими сирійськими біженцями, які приїхали в Європу, ослабили Європу. Там мільйон біженців, яких прийняла Німеччина. І безпосередньо ми пам'ятаємо, до чого це призвело. До там, фактично посилення праворадикальних рухів в Європі, до проходу праворадикальних партій в парламент. Різноманітних урядів, да, і саме це було викликано цим антимігрантськими сентиментами, і все решта. І відповідно, це російський такий плейбук, тобто, щоб, як то кажуть, зробити Європейський Союз слабшим. І для мене це був такий сюр, тому що я про це все розповідав, але сам нічого не зробив. Тому ми залишилися сім'єю, як то кажуть, до останнього моменту. Ми вже дивилися то, як Байден 16 лютого каже, ну все, русські, як то кажуть, йдуть, і вони зараз прийдуть. І ми це все так дружно сім'єю дивилися і нічого не робили. Да? Ну, як чому це не пояснеш? Я це пояснюю, навіть психологія, тобто, да? Ну, по-перше, тікати з Києва, сказав, що ти боягуз, всі ж такі, хоробрі, всі сидять в Києві, а що там, ми ж там, серйозні, да? Ну, таке було відчуття, принаймні, в моїх колах, да? Ну, а що там? Ну, правда, декілька сімей десь там виїхало у Львів і виїхали у Закарпаття. Ну, з тих, що я знаю,
Проте цікаво, що так вони тихенько виїхали, дехто навіть ніхто нічого не сказав, просто до 2 тижні до того виїхали, десь там поселилися Мукачево, ось і все. Ну, лише одиниці, яку я знаю, хто вивіз сім'ю за кордон. Одиниці, так? Да? Тобто, хто там... А всі решта, ну, то сиділи в Києві, тому що думали, що русські зараз... Ну, от коли ми подивилися вже про це, як це було, засідання Ради безпеки Росії, да? Де вони сказали про Донбас і Луганськ, тобто було таке, ну, знаєш, вони зараз вгатять по Донецьку і Луганській області, що... Але про Київ ти не думав. Так, да, про Київ я не думав. Ну, тут, про Київ не... ну, чесно кажучи, так не думало, так, ну, я скажу, мабуть, 98% в Україні, так, може більше навіть. Ну, як і я в тому числі, звичайно. Так, да, так. Да. Ніхто ж не думав, що по Києву вгатять, да? І, відповідно, коли там в 5-й ранку, знаєш, дружина буде, типу, ну, все, коротше, надо свалювати, типу, да? Ну, власне, як і всі в Києві, тобто зрозуміло, що час прийшов, і ти такий прокидаєшся, тобто біжиш, я ще побіг в офіс, тому що в мене офіс на Майдані, в мене там комп'ютер, мій по суті, там паспорт, що був. Ну, коротше, треба було заїхати в офіс, я на машині не поїхав, бо думаю, хрін його знає, що там буде на машині. Побіг в метро, ось, до Палацу України, там дві зупинки, думаю, може, ну, всяк, хто я знаю, що там на дорогах, тобто там вже там щось заблоковано, да? Я не доїду на машині. То я побіг на метро, і це, до речі, от цей момент був, мабуть, найстрашніший. Тому що ти йдеш 7-й ранку, вже ну, купа людей на вулицях, да? Тому що метро переповнене, ну, досить, і всі такі, коротше, перешугані, да? Тому що це от перший день, і ти, я поїхав на метро до Майдану, там вийшов на Костюльну, забрав комп'ютер, швиденько приїхав додому, дружина вже в той час з дітьми там запакувала валізки, коротше. Так. І ми, типу, сідаємо в машину і 8 ранку виїжджаємо на проспект Перемоги і попадаємо... Так, да, і тупо вообще біля цирку стаємо в пробку, і це 8 ранку. 8 вечора ми були на Нивках, тобто 8 вечора. 12:01 ми простояли просто в пробці, і ми могли звернути, ми нікуди не звертали, і, коротше, стояли до останнього, і, по суті, ситуація була в тому, що, ну, всі хотіли виїхати. Нам просто треба було поїхати на Одеську трасу і через південь виїхати, ми могли би, мабуть, виїхати, але ми не змогли. Друзі в нас мали хату на Чайках, вони якраз були у Львові, друзі, в той час, але їхня там прибиральниця була в Києві, і ми, по суті, поїхали на Чайки до них в хату переночувати. Да? Ну, відповідно, на Чайках, тобто ти знаєш, де Чайки, тобто там так, воно добре, все гриміло, коротше, там, ну, півночі ми були в підвалі, тому що воно так нормально там фігачило, да? Бо це ж якраз до Гостомеля там недалеко, ну, умовно, дуже чути було. Да? Так. Ну, і так воно було реально страшно, тобто тому що вночі ти прокидаєшся, це, до речі, працювало наше ПВО, ну, ми не знали, що це ПВО на той момент, да? Тому що на тому етапі ми ще не розрізняли, чи це ПВО, чи це нас бомблять, ну, це ж невідомо. Так. Звук пішов, реально шибки почали трястися, забігаєш, тобто, в підвал і сидиш там. Да? А за що, ну, ти боявся найбільше? Ну, безпеку своєї сім'ї, мабуть. Ну, тому що в кінці то кінців, знаєш, ну, знаєш, це якийсь такий момент мобілізації відбувається, да? Коли ти... Ну, по-перше, насправді думок було мало, тобто, якщо чесно, давай чесно. Тобто, ну, мозги, коротше, ну, ти знаєш, вони просто були розплавлені, тобто, ну, ти нічого не, ну, ти пам'ятаєш, мабуть, себе, тебе немає якоїсь, тобто, чіткості, ти навіть не можеш висловити свої емоції, думки, тобто, тому що страх, він тобі все паралізує тебе, да? І воно все як в тумані. Ну, перші 5 днів я взагалі все в тумані був, чесно кажучи. Ну, і все в тумані було, тому що, ну, по-перше, всі почали там писати, всі друзі за кордону, там, типу, о, що там в тебе, ми з тобою, типу, ну, а друзів в мене за кордону багато, тому, умовно, там прилетіло 200 повідомлень, тобто в WhatsApp, типу, дуже багато в тебе друзів. Дуже багато, приїжджай сюди, ми тебе приймемо. А ти сидиш десь там на Чайках, коротше, в підвалі і думаєш, блін, куди їхати? Бензину нема. Знаєш, ти такий весь, ну, там, дитині 5 років одній, другій дитині 18, да, дружина, там, брат дружини, да, і ти такий, окей, тобто, машина, тобто, в мене, да, бензину нема, типу, що робити? Я пам'ятаю, на другий день я взяв велосипед там в наших друзів і поїхав там в районі Чайок, типу, на велосипеді по заправкам питати, де є бензин. Бензину ніде не було, звісно ж. Ми думаємо, ну, тут в мене півбака, машина 3,5 літра, коротше, ну, далеко не заїдеш на ній. І по великому рахунку ми тоді, але в нас є, були ще одні друзі під Боєркою, там десь 20 кілометрів від Боєрки, і в них теж, ми в них там коли зупинялися, в них великий будинок в лісі, там і 2 будинки в них, і ми їм передзвонили, кажуть, ми до вас приїдемо переночувати ще одну ніч,
а по ходу будемо десь шукати бензин. І дійсно, ми приїхали до них, і бензин був на одеській трасі біля, якраз біля Василькова, забув, як це село називається, по, це по трасі, якщо їхати. Ну, немає значення. Тобто там був, там була ця заправка «Укрнафта», і там був бензин. Коротше, ми, я ввечері ще там заправився, вже коли їхав, але це приїжджати біля Василькова, там військова частина стоїть, там був комендантська година, тож воно так стрьомно було, коли тебе вночі зупиняють, а це там темно поле, там світять тобі в обличчя, а ти хто, куди їдеш, ну всі сперелякані, це другий день війни, да? Тобто таке реально стрьомно, люди там, тероборона, щось там, якась там ще з кимось, ну неважно, бензин заправив, переночували ми ще в тих друзів, тоді ж вночі, до речі, збили цей російський літак з псковськими цими... Десантниками. Десантниками. Це було в ту ніч, в 12 ночі, а це було дуже близько до нас. Ми буквально там 10 кілометрів того місця було. Ми почули взрив, зранку прочитали, що це був, коротше, літак, бо ми не зрозуміли, що це. Ми вже нікуди не бігли, правда, ми почули взрив. Ну окей, типу, ми, а це приватний будинок в лісі, там взагалі нічого немає, тобто там село якесь таке забите, я не забув, це село називається, 15 кілометрів від Боярки, туди далі на південний захід. А на другий ранок ми сіли в машину і поїхали до моїх батьків в Волочиськ-Хмельницька область, це десь 350 кілометрів. Там через, ну, на південь трасу, потім направо повернули, потім ми поїхали на Бердичів, і там, по суті, вже туди далі на Хмельницьку область поїхали. Зрозумів, зрозумів. Ти кажеш, 5 днів ти був в тумані, більшість моїх гостів так себе відчували, тобто було реально складно таке виживання, режим виживання, не більше, не про розвиток, не про думання. А я хотів запитати, в який момент ти, якщо можна так сказати, відмер, а, знову повернувся до думок. Розкажу цю історію. Ну, дружина побула, ми там пару днів побули в Волочиську, але ж там сирени, відповідно, всі там біжимо в підвал, тось, да, воно таке все. Ну, хоча в Волочиську, я б сказав, там нічого поки що не прилітало, слава Богу, до сьогоднішнього дня, але тоді це було доволі страшно. Ну, і дружина каже, вивозь мене звідси, тому що, ну, як то кажуть, достатньо вже. Ну, і я дивлюся на карту, читаю, що там на кордоні з Польщею, бачу, що там взагалі катастрофа на кордоні з Польщею, розумієш, треба вибрати інший кордон. Ми вибираємо румунський кордон. У мене товариш, мій молдаванин, у нього сім'я живе в Румунії, буквально 2 години їзди від КПП Сірет, це біля Чернівців КПП. Парубне Сірет, є такий переходу. Це буквально 4 години було їзди від Волочиська. І 1 березня, як сьогодні, в мене є навіть віддяжка, бо я звідти відео зробив. Тобто я приїжджаю туди на кордон. Ну, там така черга на 5 кілометрів машин стоїть. Да? Сніг, де 1 березня, тобто поле таке, ну, такий взагалі такий якийсь повний, якийсь такий туман. Коротше, ну, ужас. Ну, ми стоїмо в спочатку в черзі, тому що я не розумію, що там до чого, пройшовся пішки до КПП. Але по суті, ну, на машині ми виїхати не могли, тому що в мене дружина за кермом не їздить. Тож мені їх просто треба було до кордону підвести, щоб вони пройшли пішки кордон. Але як це зробити, я не розумію, тому що там черга ж велика, і там я декого зустрів в черзі, які вже добу стояли в черзі. Тобто, умовно, ти не можеш вийти і обігнати цю чергу, да? Бо тебе там приб'ють. Коротше, ну ти пам'ятаєш, люди були заряжені, тому стою так, в черзі, пройшовся пішки, і от до КПП було 4 кілометри. Назад я пройшов 4 кілометри. Але по ходу в мене були знайомі, які там також той день переходили кордон, і вони мені сказали, що тут чергує машина Червоного Хреста, і вони можуть там дружину з дітьми просто на машині підвести до КПП, а там вони пройдуть пішки кордон. Ну, власне, то я їх видзвонив, вони під'їхали там до моєї машини, я загрузив дружину з дітьми, їх підвезли до КПП, вони пройшли пішки кордон, на тому боці їх зустрів мій друг. І завіз в Карпати румунські, де вони були тиждень, а потім я їм знайшов квартиру в Бухаресті, і вони переїхали в Бухарест, де вони були 3 тижні. Ось. Ну, десь так. Я потім вернувся в Волочиськ, і оце тоді, коли мене прийшло, трошки так воно просвітлення прийшло. Я активно роздавав тоді коментарі західним ЗМІ в Зумі. Так, так, так. Ти велику роботу проводив комунікаційно. Так, так. Так, я сижу там в селі і безпосередньо роздаю інтерв'ю. І ну, процедура моя там призначення послом почалася ще в грудні. Процедура призначення посла триває півроку, да, по великому рахунку. Але станом, коли почалася війна, не було зрозуміло, назначить мене, не назначить. Да? Тобто, воно ж війна то почалася, воно ж на все повпливало. І тоді, власне, 7 березня мене призначають радником міністра оборони.
саме з питань комунікації, по суті, як речника разом із моїм колегою Юрієм Саком, який досі є речником офіційним Міністерства оборони. І він безпосередньо, ну, це починається момент, знаєш, коли приходить оця злість, впевненість, і якось от воно мені прояснило тоді. Тому що от якось там сім'я була в безпеці, я був сам, я, ну, як з батьками я був в тому плані, що в мене був кабінет, в мене був комп'ютер, інтернет, і я міг працювати. І безпосередньо там були, в мене чомусь тоді почали виходити всі арабські канали, не знаю, знаєш, там як буває так, ти почнеш давати коментарі арабським каналам, і потім в мене було, ну, в мене так було, що по 5 арабських каналів за день, при тому різні, тобто там BBC Arabic була, Al Jazeera, потім ці Sky News Arabic, ну, всі арабські, я не знаю чому, вони, я їм англійською говорив, вони це зразу в синхроні перекладали на арабську, але важливо було те, що воно почалося, воно запустилося, і там, ну, а потім вже підтягнулися і друковані видання, і радіо, і інші. Це був такий дуже інтенсивний період. Але, власне, недовго я побув, як то кажуть, речником, тому що в березні мене ж там практично зразу призначають послом. І, ну, наступних ще 3 тижні я виконував роль цього речника, але як тільки я зміг забрати вірчі грамоти, мені дозволили виїхати за кордон, і вже там в кінці березня я виїжджаю в Румунію і потім вже забираю сім'ю і з Румунії лечу в Австралію і прилітаю сюди 25 березня. Я запитаю тебе, до цього ми ще прийдемо. Як тобі було майже місяць без сім'ї? Ну, як тобі сказати, з одного боку було важко, а з іншого боку мені було легко. Я поясню чому, тому що я був задоволений, що вони були там в Румунії, вони там спокійно, там сирени не дзвонили. І мені насправді було навіть добре, що їх не було зі мною. Я, ну, на повному серйозі скажу, розумію, тому що на тому етапі мені треба було сфокусуватися на роботі. А коли в тебе сім'я під боком, діти, то тут сирени, треба бігати в підвал. А на тому етапі ще всі бігали в підвал. Це зараз вже ніхто не бігає в підвал. Да? Тоді всі бігали в підвал, тому що не зрозуміло, куди і що прилетить. І воно, тобто, дуже так стресово було. Вночі біжиш, тобто в підвал, тобто там десь пригаєш. Тобто воно всі такі напружені, ніхто не розуміє, що відбувається. Росіяни підходять до Києва. Да? Ну, тобто така ситуація не дуже. Да? І тому певною мірою. Але сам факт, коли що вони були там, мені було легше, да? Що не там. Тобто, ну, не з того, що станеться зі мною, то там сім'я, діти, вони там. Для тебе прийняття факту, от це життя вже позаду, моє попереднє життя, а це нове життя, як він відбувся, якщо він відбувся? Ну, ти знаєш, що це було дуже, ну, дуже швидко, я навіть не зрозумів, да? Тому що, ну, всі були в стресі, да? І, мабуть, оцей перехід, якби війни не було, я поїхав би сюди би послом десь в червні місяці, ну, там, по процедурам всі, там різні є процедури, там, стажування в МЗС і так далі. Я би приїхав сюди тільки в червні. Умовно, сам той факт, що почалася війна, і потім так сталося, що процедури пришвидшилися, і мене відправили сюди зразу, і я прилетів. І мене не було періоду подумати, усвідомити, щось там в Києві закінчити, що я не закінчу. Тому що, по ідеї, я мав завершити там купу своїх справ. У мене було 3 місяці на завершення бізнесових справ, так? І логічно це мало все бути. Я там мав всіх повідомити, проінформувати і потім від'їхати. Да? А тут починається війна, і ти розумієш, що все, от все воно закінчилося, і тут вже почалося щось нове. І, мабуть, в цьому режимі, мабуть, воно навіть так добре співпало, тому що в мене не було часу рефлексувати на це все. Бо часу для рефлексії, в принципі, взагалі не було. Да? Тобто ти просто брав її і робив, от і все. В довгих перельотах, які в тебе на 15, напевно, 16 годин, там ти як проводиш час? Там ти працюєш чи там рефлексуєш? О, там є можливість порефлексувати. Хоча я також працюю, тому що, до речі, на цих свідових перельотах, ну, це, ти розумієш, перельот приблизно 24 години, тому що це тільки там до Дубаї 16 годин, а з Дубаї ще десь годин 6. Тобто, тому загалом 22-24 години, що ти зрозумієш. Там Доха, Катар. Тобто це 24... В Європу летіти рівно Дубаї. Досить довго. Ну, да, да. Але це всього-навсього одна доба, як мені пояснювали люди в Австралії. Ну, подумаєш, доба летіти, що тут такого? Ну, летиш собі та летиш. Дивишся кіно, да? Але, ні, ну, в літаках, до речі, на цих, от, що Emirates, що Катар, там є інтернет, і ти там платиш $10 і працюєш далі. Але, ну, іноді була можливість... Да, але можна було рефлексувати, можна було там трошки подумати, трошки щось попланувати, іноді трохи поспати. Ну, я оскільки дуже багато зараз подорожую по Австралії, то я літаки дуже люблю, тому що це дійсно можливість
ну, трошки подумати, да, там, відключити, взяти художню книжку. Я, до речі, був недавно в Варшаві і купив книжку Ольги Токарчук. Знаєш таку письменницю? Не знаю. Це Нобелівська лауреатка польська, але вона українського походження, Ольга Токарчук. Дуже крута. В неї є книжка, називається «Flights». Я не знаю, як вона польською, ну, «Польоти», мабуть, називається. І це книжка про подорожі. Дуже рекомендую, почитай. Тобто, ну, взагалі, я почав читати, я в захопленні від неї. Я потім купив зразу другу книжку її. Книга Якова, за яку їй дали Нобелівську премію, до речі. Ось, ну, вона дуже-дуже там потужна і цікава. Я англійську читаю, тобто польську я не знаю, але тим не менше, от книжка про подорожі. Оскільки я люблю подорожувати, все життя багато подорожував, я, ну, але книжка така дуже така філософська, цікава, така, ну, одним словом, варто обов'язково почитати. От я її читаю зараз в польотах. Про читання. Більшість моїх гостів досить довгий час, десь 3 місяці війни, не могли читати художню літературу. Я в тому числі. Мене цікавила тільки історична література, новини і політичний контекст. Це все. Оце перша книжка, яку ти почав читати? Перша. І це зайняло скільки часу? Ну, от я її купив буквально 2 тижні назад в Варшаві. Тому, умовно, це 4 місяці. Я також не міг читати художню нічого. Але я зрозумів, що це треба брати художню книжку, тому що поїде дах. Про поїде дах. Знаєш, я знаю тебе як людину, якою багато було класних рутин спортивних, в тому числі. Ти марафонець, і для мене це теж приємна частина така. Я пам'ятаю, як ковідні марафонці бігали, значить, самостійно, там, Петруханово, або ще якось, і ти був серед них. І для мене цікаво, як змінилися твої, ось цей перший місяць, поки ти в Україні був, як змінилися твої рутини. Це ж ти фактично випадаєш зі старого життя, да? І що тобі вдалося зберегти зі старого життя, підтримуючи рутину, а що вже пропало? Ну, дивись, я зберіг біг, тому що якби його не зберіг, було дуже важко. Я колись, до речі, тоді взимку приїхав в Волочиськ, я через день бігав там в Волочиську по 8-10 кілометрів регулярно, незважаючи ні на що. Я, знаєш, пакував валізки, дружина сміялася, що я кидав кросовки, теплий одяг для біг. Вони кажуть, нащо воно тобі? Кажу, воно мені треба. І воно дійсно мені було треба, тому що я їх от відправив в Румунію і сам побіг на стадіон умовно бігати. Да? Я через день бігав, і це мені, до речі, допомогло дуже сильно. Я фактично весь цей час бігаю. Хоча, ну, на стресі мало спиш, продовжую набирати вагу, при тому, що я зараз через день бігаю. Я зараз почав підготовку до нового марафону, 18 вересня буде марафон в Сіднеї. Я зараз, ну, виходжу на марафонський цей підготовку, 2 місяці в мене ще є. Ну, так, умовно. Я минулого року 3 марафони прибіг, да, пробіг. Цього року, ну, от, дай Бог, щоб був один хоча б, але я скажу так, я перестав плавати, я перестав ходити в спортзал, тому що на це часу немає, тому що я ще ж open water swimmer, то я ще люблю плавати, але, ну, поки що ще не вистачає часу, хоча тут є великий басейн під боком, я ще тут до нього не дійшов. Але, ну, але біг – це дійсно, мабуть, найкраще, тому що біг знімає стрес, біг дає от якісь можливість подумати, порефлексувати, тому що я помічаю, що коли я зранку біжу, то я якраз от рефлексую. Я рефлексую там, є можливість щось подумати, там така вона. Це емоційне дуже. Це час з собою. Я дуже люблю це зранку. Там особливо, ну, то зранку це от 8-10, на вихідних може бути 15-16, але просто це от дійсно можливість, ну, знаєш, от переключитися, да? І поплакати, до речі. Тому що, ну, знаєш, як стільки емоційних новин, тобто я, чесно кажучи, намагаюся мінімізувати новини з України, тому що якщо все читати, теж може криша поїхати, да? І безпосередньо оцей біг, коли ти там біжиш, ти рефлексуєш на те, що ти прочитав, тому що ти прокидаєшся, да, і ти бачиш новини всі вечірні, тому що там зараз тоді було плюс 9 годин, зараз плюс 7 годин з Києвом. І безпосередньо ти спиш, коли основні новини проходять, прокидаєшся, і ти читаєш, що там, куди там далі ракети прилетіли, кого вони ще вбили. Mm-hmm. Да? І ти зранку вибігаєш, і ти якось біжиш, ти на це все рефлексуєш, тобто ти такий емоційний період, але коли ти пробігся, там проплакався, вернувся додому, прийняв душ, і тобі вже легше фізично, да? І ти тоді от набираєшся злості і йдеш працювати. Да? Ось, і це такі, ну, воно дуже допомагає, спасає. А в тебе нові звички з'явилися за цей період? Знаєш, нових не з'явилося, мабуть, тому що не встиг я їх розвинути, нових ще поки що. Ну, але якого плану? А що нового ти дізнався? А, про які звички? Про підтримуючі нові звички. Можливо, ти щось почав робити по-новому. От ти кажеш, я бігаю, продовжу бігати, окей, це збереглося.
З нових звичок, що могло бути, частина моїх гостей почали, наприклад, просто 15 хвилин медитувати на день. О, клас. От бачимо, така штука є? Так. Це місцевий священник, і в нього попросив. У мене колись такі штуки були, мені Борис Гудзяк, владика, подарував. Греко-католицький з товариства Бориса та Гліба. Це православна штука, тобто це, здається, Зафона. Це православний священник, я його попросив, щоб він мені таке дав. Я його з собою ношу, тобто це, ну, це такі, це то, що називають там на молитву, да, оці всі, забув, верви це називається українською. І оце така медитація певною мірою, тобто я з собою говорю, я щось собі їх тримаю в руках, чи я там даю інтерв'ю, чи роблю публічні виступи. І я їх попросив, про них згадав, що в мене таке колись було, місяць назад, і попросив місцевого священника, щоб він мені це дав. І він мені дав декілька таких штук, і я зараз, от вони зі мною, і це от та медитація, та якась там підтримка така, от мені дуже допомагає. Тобто є в тебе механізм, який тебе додатково підтримує? Так. Мені вдається, це гіперважливо, тому що психіка їде найшвидше разом з фізикою під час війни, принаймні те, що я дізнався за цей час. Скажи, будь ласка, а є щось, що ти про себе дізнався нового, про свою навичку, можливо, про свій спосіб мислення, можливо, про свою сміливість, про якусь свою характеристику? Ну, мабуть, так. Я скажу, знаєш, це такий же ж екстрім, так? Ми працюємо всі на межі, правильно? І ти прокидаєшся зранку, думаєш, окей, тобто там мої хлопці зараз десь там в окопах, да? А когось там, мабуть, сьогодні поранили, когось там, мабуть, вбили, да? І ти, оце дає таку дуже, знаєш, силу дуже сильну, да? І я зрозумів, що я можу, ну, що я себе дуже довго готував до того, щоб стати послом. Я 20 років себе готував, так? Ну, свідомо, підсвідомо, це можна по-різному називати, але десь, ну, фактично як? Коли я поступив в Інститут міжнародних відносин, ну, кожен, хто поступає в Інститут міжнародних відносин, мріє стати послом, правильно, на якомусь етапі. Коли я одружився дуже рано, там, 21 рік, то я зрозумів, що дипломатію я не піду, тому що це злидні і вижити неможливо, да? В дипломатії з сім'єю, тим більше. Тому в дипломатію я не пішов, а пішов в бізнес, так? Ось, але ж я завжди займався громадською роботою. Там в студентські часи займався багато громадською роботою. Я, до речі, стосовно посла, це був такий європейський молодіжний парламент. І я його співзасновник і потім був президентом. Це молодіжна громадська організація. Ми з друзями заснували її в 2001 році. І в 2001 році ми поїхали в Швецію представляти Україну. У нас було 8 чоловік. Це молодіжна делегація. В Стокгольм їде. Студенти всі, то мені тобі було 19 років, я посол української делегації. І от церемонія відкриття там в мерії міста Стокгольм, це відоме місце, де нагороджують, до речі, Нобелівською премією. Ось, і я посол української делегації. Виходжу на сцену, 3 хвилини, в залі 300 людей, запрошено дипломатичний корпус, кронпринцеса сидить в Швеції, 300 молодих делегатів, які представляють там 28 країн Європейського Союзу, і ти виступаєш там 3 хвилини, то ти кажеш, I'm the ambassador of Ukraine, I'm so happy to be here, and these colors of this Swedish flag are the colors of Ukraine, and I dream one day Ukraine will join European Union, да? І ти розказуєш всю історію, ось, всі тобі там хлопають, і ти думаєш, ну от, може, колись я стану послом, і це буде така от історія, да, і ти от, і це відбудеться. Ну, от це був 2001 рік, насправді. З того часу я багато чого робив, але я тобі скажу одне, от такий досвід, ну, от самоідентичність, коли до мене прийшла, тому що вона дуже подібна з тим, щоб представляти себе як українець. Да? Коли мені було 15 років, я поїхав в Сполучені Штати по програмі по обміну, програма Flex. Це було 96-й рік. І я в 10 класі навчався в Америці. Да? І відповідно, це ж такі ще часи були важкі, складні. Ось. І в мене в Америці всі питали, о, ти українець, а хто ти? А що таке Україна? Да? І ти там, в такому юному віці починаєш розуміти, що ти українець. А чим українці відрізняються від росіян? А яка історія України? А розкажи про себе. Да? І ти постійно починаєш це розповідати про себе, і ти розумієш, ну, і народжуєшся ти, я народився як українець в Америці, тому що
ну, 15 років ти ще не дуже сильно там усвідомлюєш, ні, по великому рахунку, пригадай, да? А коли ти там мусиш це всім пояснювати, десь там в Америці, хто ти такий, то ти, типу, ну, я ж українець, а що таке Україна? А ну, давай почитаю, тобто сам, що ж таке Україна, да? І от ця думка, ну, а потім пізніше там навчання в інституті, громадська робота, ну, і потім, коли ми створили фірму і почали займатися різними проектами, то ми після завжди мріяли про те, щоб Україну поважали, Україну любили, Україна, тобто там не була, щоб гарний був імідж, репутація. І по суті, з того часу, от я отак дивлюся, все, що я робив, то певну міру воно, ну, багато з тих речей, які ми робили, вони були в підтримку України, але вони були з точки зору чи бізнесу, чи з точки зору громадянського суспільства, так? Так. Тому там були проекти і кампанії по просуванню іміджу України, це там публічна дипломатія, було багато культурних заходів, культурна дипломатія. Ми займалися просуванням інвестицій в Україну, це був investment promotion, експорт промоушен, з торгівлею працювала. Потім, коли ми створили Український кризовий медіа-центр, це конкретно була робота по боротьбі з дезінформацією, пропагандою, та боротьба з гібридною війною і все, що пов'язано з посиленням там обороноздатності країни в контексті комунікації, та стратегічної комунікації. Так, так. Тобто, фактично, я це все робив протягом 20 років на різних етапах, різні напрямки, іноді це було одночасно. Той самий час у нас були приватні клієнти, той самий час була, тобто, різноманітна інша громадська робота. І воно певною мірою, тобто я вже там і лекції читав в дипломатичній академії про те, як залучати інвестиції, про те, як просувати країну. Тому в мене така була, як ти кажеш, завжди. Це був шлях до посла. Ну, так сталося, просто воно так співпало, та? Що начебто я це все робив, готуючи себе до цієї роботи, хоча я не думав, що вона колись прийде, так? А потім сталося, що я тепер сам посол, і тепер я мушу, я тепер роблю те, про що я говорив, знаєш, це по-англійськи називається walk the talk. А як тобі було отримати звістку про те, що ти тебе запрошують стати послом? Що ти відчув? Де в тілі це було? Як взагалі це переживалося? Так теж було все публічно, і мене ніхто не запрошував, я себе сам запропонував. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш цю історію, тому що ця історія я була... не пам'ятаю цього, вибач. Це була публічна історія. Мій товариш Артем Шаїпов, ми разом з ним створили асоціацію «Професійний уряд». Це асоціація випускників західних університетів. Якщо ти пам'ятаєш, в 2014 році ми її створили, в 2015-2016 я її очолював. Ми об'єднали випускників різних університетів. Я як голова асоціації випускників Лондонської школи економіки безпосередньо там з різними іншими випускниками там Оксфорду, Кембриджу, Гарварду та інших створили цю організацію. Да? Зареєстрували її як NGO. Ось, а і в минулого року на Yalta European Strategy Артем Шипов, який також був 2 роки потім очолював цю організацію, він став і задав питання президенту Зеленському. Президенту. Що, да, коли ви стали президентом, ми вам прислали листа, що от нас є там 3000 випускників західних університетів, і вони хочуть допомагати змінювати країну. І там була така перепалка, якщо ти пам'ятаєш, публічно було все, там преса про це писала. Це пам'ятаю. Ви готові працювати за 30 тисяч гривень. Артем каже, я готовий, не лише я, в мене є команда людей. Ну, і ми тоді фактично провели конкурс, я подався на цей конкурс, бо внутрішньо він поводився там в організації, багато людей подалися, і там команда, яка відбирала, відібрала 10 людей по різним напрямкам, і ми 10 людей пішли в офіс президента в жовтні місяці, ми про це все в Фейсбуці писали, це було все публічно, тобто так. І кожен там сказав, хто що хоче робити, да? Хтось там хотів боротися з корупцією, хтось там підтримувати авіацію, там юридична освіта, умовно там кібербезпека, ну різні напрямки, так? Ну, я там записав це в сферу... А ти дипломатію? Ну, дипломатія, там фактично представлені інтереси в світі, там міжнародні інвестиції, по-різному там було такий список, так? Ну, а потім нас питали, а що конкретно, так? А що конкретно, так? Ну, я сказав, ну, я би міг бути послом, так? Тому що, я думаю, в мене є необхідні тобто, навички, там досвід і бачення того, як бути послом, так? І по великому рахунку, ну, тобто я пішов як посол, ну і далі те питання розглядалося в офісі президента. Я вдячний міністру закордонних справ, що він підтримав цю ініціативу, тому що це навіть це як це призначає президента, але звичайно цього причетне міністерство і підтримує. Да, да. Коли тобі сказали так, ось цей момент цікавий. Як це? Ну я це не вірив, чесно кажучи. Ну тому що ну як по великому рахунку там. Мені в 14-му році також хотілося бути послом, та? Ну тоді я далеко не зайшов з цією ідеєю, тобто я переговорив там з людьми, коли тоді Порошенко прийшов до влади, в мене було таке бажання, тобто, ну, було б цікаво, тому що я завжди хотів попрацювати на державу, якщо чесно. І, ну, для чого? Для того, щоб, принаймні,
Тому що я був в бізнесі довго, там був в громадянському суспільстві, мені було цікаво, а як це працювати на державу? Так? На державу складно працювати, але я, ну, я розумів там всі там, як ти кажеш, складності, які є, але мені ж було цікаво зрозуміти, побачити це, щоб я потім під кінець життя міг відрефлексувати і сказати, ну так, дивіться, я робив це, робив це, робив це, і щоб в мене це було. І я шукаю можливості, ну, послужити, ну, так знаєте, в нас не прийнято в Україні казати служити державі, ну, в Америці всі кажуть служити, да? Типу державний службовець, він служить, правильно? Тобто як, типу, бути на державній службі, щоб для себе сформувати там бачення, як воно насправді, тому що можна критикувати владу, можна все, що хочеш робити, але як, типу, бути на державній службі, щоб для себе зрозуміти, як воно працює чи не працює, що працює добре, що працює погано, ну, і, власне, десь і таким чином до цього і підійшов. І, ну, от моя мрія здійснилася. Я зайшов на державну службу. Так, це особливо, знаєш, не повірити в те, що це здійснилося. Це ж реально мрія, до якої ти 20 років йшов. А яка тепер в тебе мрія? Яка тепер твоя нова мрія? Ну, дивись, в мене нова мрія зараз пов'язана з Австралією та Новою Зеландією. У мене поки що мрії, вони на наступних 3 або 4 роки. Це все-таки ці дві країни, тому що в мене є 8 островів, за які я відповідаю, там Фіджі, Тувалу, там Кірібаті та інші. Ну, по великому рахунку, я хочу максимізувати військову технічну допомогу для України, я хочу, щоб ці країни взяли участь у відбудові України, щоб прийшли інвестиції з цих країн, щоб ці, ну, і так далі. Да? Тому моя мрія зараз – це те, щоб моя служба, державна служба була в чомусь вимірена, да, вона вимірена в якихось конкретних діях, які ми можемо досягнути. Там, умовно, візит прем'єр-міністра Австралії – це такий великий такий поштовх вперед, тому що ніколи прем'єр-міністр Австралії не відвідував Україну в історії, і коли він вперше побував там 2 тижні назад, то це такий величезний поштовх до подальшої підтримки України Австралією. І, власне, я скоро їду в Нову Зеландію, де вручу вірчі грамоти генерал-губернатору Нової Зеландії і почну свою фактично каденцію як посол за сумісництвом, де я знаходжуся в Канбері, але я подорожуватиму там в Нову Зеландію декілька разів на рік і буду там проводити роботу в Новій Зеландії, фактично подібну, яку я роблю тут. А скажи мені, будь ласка, просто гіперцікаво, як це готуватися до конкретного призначення на конкретну територію? З чого складається твоя підготовка, щоб Василь Мірошниченко був on top of things? Ну, я тобі скажу так, я не встиг підготуватися, тому що я ж, як казав, я мав від'їхати в червні. І так, тому в мене було 2 місяці на підготовку. Беручи до уваги, що почалася війна, я їхав, ну, я щось почитав про Австралію, деякі матеріали, але тим не менше, ну, я приїхав і все на ходу, як то кажуть, тут вивчав. Але я ж от люблю давати інтерв'ю, але я ще люблю брати інтерв'ю. Ось я дуже люблю задавати питання. І оскільки, ну, всі хотіли, хочуть зі мною зустрітися, то коли я приходжу на зустріч, крім того, що я розповідаю про Україну, я починаю задавати питання, ну, австралійцям про Австралію. При тому різні питання по історії, по бізнесу, по економіці, по там якимось політичним питанням. І я все, що я зараз вивчу про Австралію, я вже вивчу доволі багато. Я вивчу не читаючи нічого, а задаючи питання. І люди з радістю розповідають ці питання. Тому мені здається, це така унікальна здібність задавати питання. І я рекомендую всім людям навчитися задавати питання і не боятися їх задавати. Тому що якраз то, коли ви говорите, то ви нічого нового не почуєте. А коли ви задаєте питання, то ви почуєте цікаві відповіді, які будуть корисні вам. І саме завдяки цьому я зміг от вивчити Австралію. І плюс я об'їздив вже всю Австралію 3 кола. Тобто я вже 2 був в Перті, в Аделаїді, в Мельбурні декілька разів, в Сіднеї, в Брізбені 2 рази. Тобто я за цей період, я вже, ну, подивись на географію, тобто це дуже величезні території, літати можна. Ось, це великі території. Так, великі дистанції. І я всюди прилітаю, задаю питання. А скажи, будь ласка, Василю, а для тебе цей новий австралійський досвід, наскільки ментальна різниця для тебе відчувається такою значимою, та? І як тобі адаптовуватися до цього нового середовища? Що допомагає? Ну, я не знаю, я швидко адаптувався, я скажу чесно. Я поясню, чому. Тому що я жив в Америці, потім я жив рік в Англії, я стажувався в парламенті в Канаді 3 місяці. Тому я до англомовного світу я дуже був підготовлений, так? Ну, англосаксонський way of living. Так. Тому мені, в принципі, мені Австралія зайшла, мені таке враження, що я був створений для Австралії.
Не знаю чому, тому що ну це просто моя країна. Тут всі дуже прості, прямолінійні люди. От подобається, подобається, не подобається, не подобається. Все дуже так чітко, ясно і зрозуміло. Плюс, ну, все-таки знання мови дуже сильно допомагає, тому що я зразу приїхав сюди, я зразу попав на телевізор. Так, відповідно, не кожна людина достатньо знає мову країни перебування, щоб ти в прямий ефір на телебачення в країні перебування. Ну, мені повезло, що я в англомовній країні. Умовно, Франції я б цього б не зміг би зробити, в Німеччині також, так, на мові перебування. Так? Тому сам факт знання англійської мови дозволив мені робити те, що інші посли, які тут акредитовані, не можуть. Через те, що вони достатньо мову не знають. По-друге, інтересу до їхніх країн зараз немає. По-третє, не всіх будуть просити запрошувати в прямі ефіри в основні студії тут основних каналів. Так? Оце питання, до речі, про інтерес. Ти приїхав і що ти відчув? Яке ставлення? Інтерес тільки тому, що у вас війна, і ми хочемо вас підтримати, і бідні-бідні українці, чи якась інша природа інтересу цього? Ні-ні, це лише через війну. Це основний інтерес. І це всюди так. Через те, що ну, це безпрецедентна війна. Такої війни не було часів Другої світової війни, такого масштабу, такого об'єму, кількості розгорнутих військ. Тому очевидно, що це в першу чергу все пов'язано із війною. І тут з того часу, як я заїхав, я не встигаю відповідати на емейли, запрошення про різноманітні публічні виступи. Іноді я по 3 рази в день роблю публічні лекції на аудиторію по 500 тисяч людей. Це дуже виснажує, це дуже важко насправді. І, мабуть, я от те, що я про себе дізнався... А як ти відновлюєшся? Ну, от бігаю я, відновлююсь. Тобто, тому що це фактично нон-стоп, і на вихідних також. Субота, неділя – це постійно публічні виступи, фандрейзинги. І я зрозумів те, що я можу робити все. Я можу робити багато. Це лише питання мотивації. Та? Тому, ну, подумаєш, 1000 людей в залі. Виходиш і говориш, от і все. Там. Просто коли ти робиш по 2-3 виступи в день таких, то тебе взагалі зникає будь-який страх публічних виступів. Кожна людина є страх публічного виступу. Я в житті робив дуже багато публічних виступів. Але то, що я зробив тут за 4 місяці, я зробив за все життя насправді. Тому що його так багато, що Андрію, ти вже виходиш на автоматі. Ну, я нічого не готую, я просто з голови говорю. Тобто, в мене багато постійної нової інформації, якою я ділюся, і завжди адаптую інформацію до аудиторії. Значить, того, хто в залі, я до неї адаптую цю аудиторію. Так що, що ти зараз сказав, це так цінно, як на мене, те, що ти можеш все, і це те, що ти про себе зараз дізнався, завдяки тому, який в тебе зараз ритм, що тобі доводиться це регулярно робити з повтореннями. Ну, це важливе відкриття, як на мене, воно дає силу. Дає силу. Я не знаю, як я довго так протягну, тому що, знаєш, я знаю себе, тобто в мене є ці моменти підняття, коли я можу все, і от мене воно зараз драйвить. Але потім на якомусь етапі я настільки виснажуся, що я відключуся від цього і перестану ходити виступати будь-де, і мені треба буде час, щоб я відновився. Ну, поки що от мене якось драйвився вся ця система, да? Ось, тому десь так. Десь так, така от історія. Так що... Відпущу тебе вже зараз. Мене тут зараз буде наступний дзвінок, то я зараз тут, як ти кажеш, буду відключатися, бо там Укроборонпром виходить на зв'язок. Треба провести з ними дзвінок. Я тобі перше дякую за час, за можливість, за енергію твою. Дуже хочеться, щоб ти якомога довше був в цій енергії і відновлений, щоб не займало настільки багато часу. Можливо, ти хочеш 3 слова сказати українцям, знаєш, як такий. Farewell in the end. Натхнення. Ну, я думаю, що кожен з нас воїн, і ми повинні кожен з нас воювати на своїй ділянці, тому що тільки так ми зможемо перемогти ворога. І мені здається, що кожного своя місія, не знаю, де ми є. Хтось, про це багато вже говорили, але мені здається, що кожен там чоловік чи жінка в країні, ми всі можемо допомагати. Різним способом. І мені здається, що от ми демонструємо те, що в нас оця от самоорганізація, що ми, як ті бджоли в тому вулику, здатні самоорганізуватися і здатні боротися. Я коли пояснюю оцю стійкість австралійцям нашу, я її пояснюю тим, що ми є тим вуликом, в якому ми є. І завдяки цьому вулику ми здатні були відбити ворога і не дати йому захопити Україну за 3 дні, як казав весь світ. З вами був
Подкаст, як ти думаєш, мій гість сьогодні – надзвичайний повноважний посол України в Австралії Василь Мірошніченко. Василю, щиро дякую. Дякую, Андрій. На зв'язку.